Всім миколаївським дитячим садочкам, школам та закладам культури ввімкнули тепло. На Миколаївщині аграрії на знак протесту проти скасування мораторію на ринок землі перекривали трасу. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Під час прес-конференції щодо початку опалювального сезону генеральний директор приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Юрій Кішко розповів, станом на 12.00 11 листопада 2019 року тепло подано до 821 об'єкту, з них 729 житлових будинків і 16 лікарень. На 100% підключені дитячі садочки, школи і заклади культури. Нагадаємо, всього підприємство подає тепло до 901 об'єкта, це майже 40% від усіх миколаївів, що користуються централізованим опаленням. Подробиці дивіться у нашому наступному випуску. На трасі Одеса-Херсон відбулася акція протесту. Її організували члени Всеукраїнської аграрної ради, які перекрили ділянку дороги поблизу села Зелений Гай. Таким чином аграрії протестували проти можливого рішення уряду щодо скасування мораторію на продаж землі. Також до заходу долучилися члени політичної партії «Національний корпус». Всього, за інформацією від організаторів, перекривали дорогу близько 50 людей. 9.30. Протестувальники вирушили на пішохідний перехід. Дмитро Коцюба прямував до Миколаєва. Говорить, термінові справи, поспішає. Незважаючи на це, чоловік чекає, поки учасники завершать акцію. Є держадміністрація, де там треба це робити. Але треба вздовж дороги це пропонувати, ну не так. Тим самим зупиняти і наносити, як би сказати так, дуже великий удар по економіці України, бо вчасно не буде доставлено товар чи так. Один з автомобілів, що стояв у заторі, після діалогу з водієм мітингувальники пропустили. Цей випадок сподобався не всім. Водії намагаються з'ясувати у поліцейських причину затору. За правопорядком слідкують поліцейські з сектору превентивної комунікації. Дивіться, у нас сектор оперативної комунікації. Тобто ми попереджуємо злочини та вирішуємо конфлікти у мирний спосіб. Ми для того, щоб десь не порушувалося законодавство, та щоб не вчинялися злочини та кримінальні правопорушення. Тобто, по суті, ми виконуємо функції поліції діалогу. Володимир Онищук займається фермерською діяльністю з 1990 року. Приїхав з Баштанки. Говорить, відміна мораторію призведе до знищення малого та середнього аграрного бізнесу. Якщо буде продаж землі, ми прекрасно розуміємо, що нам просто її не дадуть можливість викупити. Тобто ті законопроекти, які на сьогодні є на розгляді в Верховній Раді, вони зроблені все для того, щоб олігархи і іноземці скупили цю нашу українську землю. Тобто середній і малий бізнес їх зовсім не цікавий, на превеликий жаль. Хоча весь світ розвивається сьогодні за рахунок середнього і малого бізнесу. Це і зайнятість, це і податки, це і заробітна плата, це і соціальні питання для людей. Співорганізатор акції Михайло Любченко каже, багато людей проти скасування мораторію. І їх думку владі варто врахувати. Согласно Конституції, Згідно Конституції, земля належить народу, і ніхто не має права продавати її, віддавати без згоди народу. Президент Зеленський йшов до влади і казав, що всі серйозні питання у державі вирішуватимемо тільки через референдум. Прийшов до влади, забув про все. До участі у акції протесту аграрії запросили представників Миколаївської обласної організації політичної партії «Національний корпус». Всеукраїнська аграрна рада дуже занепокоєна тим, що по суті, ми залишимося без землі, це станеться, як там в 90-х годах розпродали заводи. Зараз у нас залишилося лише, по суті, один із наших активів – це земля, і коли українці залишаться без землі, на своїй же землі, це є неправильно. До нас вони, обратилися за допомогою, так як ми являємося, по суті, розділяємо їхні принципи і вважаємо, що українська земля повинна належати українцям. Речниця Нацполіції Тетяна Петрова говорить, під час акції порушень правопорядку не зафіксували. Події 30 правоохоронців здійснювали охорону публічного порядку, серед яких співробітники управління превентивної діяльності та Вітівського відділення поліції головного управління Миколаївській області. Завдяки злагодженим діям поліцейських порушень публічного порядку не допущено. Акція тривала впродовж години і вже о 12:00 рух автодорогою було повністю відновлено. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Замість ув'язнення – громадські роботи. В обласному палаці культури прибирають ті, кому суд призначив громадські роботи як міру покарання за скоєні правопорушення. В обласному палаці культури у нас відбуває покарання дві особи. Обидва вони засуджені за злочини невеликої тяжкості. Їм призначено судом мінімальне покарання, тобто один має з них відпрацювати 80 годин громадських робіт, інший 120 годин громадських робіт. Один з даних осіб, один засуджений на теперішній час вже відбув 100 годин, тобто йому залишається відпрацювати лише цей тиждень. Іншому ще багато працювати. Детальніше про це дивіться у наступному випуску. Шість годин операційній, вісім медиків та сучасне обладнання з Києва. У Миколаївській лікарні швидкої медичної допомоги вперше відбулася операція із застосуванням нейромоніторингу. Підлітку замінювали стабілізуючу систему, встановлену у Туреччині. Детальніше про це далі у матеріалі. При стимуляции моторной зоны коры головного мозга мы не получили мышечных ответов с нижних конечностей и живота, что говорит о моторном дефиците у пациентов до операции. Так відбувалася операція із заміни стабілізуючої системи. Оперували Максима Максимова. Зараз хлопець знаходиться у палаті, відновлює сили. Спочатку було все погано. Спина сильно боліла, шрам тягнуло, оскільки шкіру натягнули. Усюди шкіра боліла. На шрамі довго лежати не міг. Ну, а так потроху стає краще. Температура ще залишається. Кажуть, що це через те, що ми забагато оперували. Вже п'ята операція. Перші дві операції Максим Максимов переніс у Києві. Там йому намагались видалити пухлину на хребці грудного відділу. Але двічі вона знову відновлювалась, а стабілізуюча система не витримувала навантаження. Після цього допомогу почали шукати за кордоном. Зупинились на турецькій клініці Medical Park у Стамбулі. На його лікування в Туреччині Міністерство охорони здоров'я виділило 55 тисяч доларів. У Стамбулі Максиму Максимову зробили ще дві операції. Друга з них мала усунути недоліки попередньої. Але стан хлопця погіршувався, рубець не загоювався, з нього витікала спинно-мозкова рідина, з'явились алергічні висипи, виникли проблеми з сечовипусканням, ноги зводила судома. Налаштовані ми, звісно, були на краще. Ми завжди налаштовувались на краще. Ми з такою надією летіли до Туреччини, що турецькі лікарі нам допоможуть. Але вони злукавили, не сказали правду, що допустили помилку. Лікар запевняв, що все, він піде на реабілітацію. А вийшло, що після реабілітації ми потрапили на п'яту операцію. У турецькій лікарні хлопець знаходився 45 днів. Після його виписали і відправили до Миколаєва, де вже у лікарні швидкої медичної допомоги виявилось, стабілізуюча система встановлена неправильно і давить на хребет. Хворий був доставлений знову до нашого відділення нейрохірургії в лікарні швидкої медичної допомоги і нарешті прооперований. На оперативне втручання залучили медиків Києва, які нам асистували в плані нейромоніторингу, так званого, який є золотим стандартом виконання таких оперативних втручань. Так, ми втручаємося на хребці, на кістках хребта, але досить близько розташований спинний мозок може бути ушкоджений, що й було, скоріше всього, зроблено в Туреччині. Під час операції використовували систему нейромоніторингу з Києва. Її доставку організував Михайло Трофанюк, який вже протягом року допомагає сім'ї Максимових. Нами був запрошений спеціаліст із Охматдиту, нейрофізіолог. І спеціально ним був привезений апарат, який дозволяє їм контролювати показники нервової системи дитини, якщо необхідно, стимулювати, щоб бачити зворотній відгук. І це було зроблено вперше у нашій області. Головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов каже, робити висновки про стан хлопця та результат операції можна буде за два тижні. Поки Максим Максимов відновлюється, а його батько за підтримки Михайла Трофанюка подає в суд на турецьких лікарів. Було подано заяву до поліції Заводського райвідділу. Ми з Туреччиною знаходимося в одному правовому полі, закріпленому конвенцією про кримінальні справи. У нас є попередня домовленість з турецьким адвокатом. Будуть підтримувати з Туреччини. Цю справу так залишати не можна.
Ми намагалися зв'язатися зі співробітниками турецької клініки Medical Park, але всі офіційні телефони вимкнені або заблоковані. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин о 17:00 вам розповість моя колега Валентина Гурова. Гарного дня!